відіскоп. Наступна гонка – це, можна сказати, домашня гонка Ніка Росберга. Отже, домашня гонка Хеймлтона, далі домашня гонка Росберга. Хоч сам Хеймлтон цікаву ремарку дав одразу після гоночного вікенду, мовляв, Росберг не такий вже й не німець. Він пригадав, що Ніко Росберг народився в Німеччині, але одразу його перевезли в Монте-Карло. Він частину своєї кар'єри провів під прапором монегасків. Потім він був фіном і лише наприкінці своєї кар'єри в відкритих колесах до Формули-1 став німцем. У нього, по суті, три різні національності. В нього два громадянства – фінське і німецьке. І все ж таки, враховуючи, що німець прапор вже і гімном звучав Ніко Росберга німецький, він має бути на домашньому треку фаворитом для вболівальників в першу чергу. Вітіскоп. Спортивне відео.